Борщ, холодець, голубці, риба у заливці, млинці з м'ясом, а ще гарбузовий салат та фарширований буряк. Це не просто традиційні українські страви, а справжня святкова вечеря, яку готували наші прабабусі 300-400 років тому. У Дніпрі господині презентували автентичний український стіл, де немає звичного ні олів'є, ні червоної ікри, але є куди смачніші та корисніші страви. Рецепти зібрала Олена Мандалюк. Від різноманіття страв очі розбігаються, а від їхнього вигляду та аромату ледь стримуєшся, аби не скуштувати. На столі автентична їжа, з якою українці зустрічали зимові свята років 300 тому. Наші предки більше любили і використовували в їду те, що непосередньо самі вони вирощували, і те, що було в широтах. Тобто це в основному м'ясо, це в основному овочі. І не було у нас такого розуміння, як майонез. У нас була запашна олія. Не було такого стола, на якому би не було ковбаси, сала нашого любимого, обов'язково були блини з м'ясом. І навіть без українського борщу святковий стіл також було важко уявити. Це у нас борщ. Також, якщо видно. Чи? І це саме новорічне? Це, ну, кожного року міняються різні традиції. Раніше був головна страва – це голубці, також це теж. Зараз ставлять також борщ. Традиція – це з покоління на покоління. В деяких сім'ях також є такі традиції, які до сих пір придержуються. Звісно, панують на столі холодець, голубці та риба у заливці. Це, за словами дослідниці української кухні, візитівка господин Дніпропетровщини. В принципі, це річна риба. І річна риба, вона обладає дуже специфічним запахом. Але благодаря тому, що правильно приготовлена заливка, морковка з томатом, пропитується риба, вона не сухає, і уходить ось цей тіністий запах. А ще у давнину господині фарширували буряк, а нині хазяйки цю страву осучаснили. Буряк – це взагалі овоч коренеплід, який вважається найбільш традиційним овочем в українській кухні. Взяли фету, пом'яли його, змішали зі сливками, також його трохи додали до нього укропу, та змішали все і фарширували завдяки кондитерському мішечку. Завдяки начинці сиру він більш солоний, але сам буряк, якщо його просто тушкувати, він взагалі віддає солодким смаком. Стародавні рецепти кухарі трохи модернізували. Головне – використовувати місцеві продукти. Ось так дали новий смак гарбузу. Сучасна подача гарбуза от в такому форматі, вона весьма цікава, хоча приготування весьма простое. Тобто, обикновений гарбуз ви просто взяли, почистили, натерли на морковку по-корейськи, засипали своїми любимими спеціями, ті ж самі готові вже є спеції для морковки, залили кипящим маслом, да, добавили по вкусу соль і сахар. І воно стоїть 3-4 дня, марінується, і потім ви можете використовувати. Дешево, просто і вместе з тим дуже вкусна закуска. І найбільш незвичний напій – гарбузовий лате. Ним ви точно здивуєте гостей, а хто куштуватиме його вперше, може загадувати бажання. Солодкий гарбузовий смак, пряно-вишковий аромат молока та гірчинка кавових зерен. Тож, шануємо українське і віримо в перемогу. З Дніпра Олена Мандалюк, Роман Вишинов, подробиці телеканал Інтермарафон і Єдині новини.